Вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. І як завжди, по середах ми спілкуємося з нашими фахівцями, які сьогодні в студії з юридичних питань. Сьогодні торкнемося доволі актуальної теми, як протистояти колекторам. Я зараз хочу представити наших гостей в студії. Микола Богатий, головний спеціаліст Воскресенського бюро правової допомоги 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Та адвокат Оксана Велишинська. Вітаю вас, панове. Дякую, що ви сьогодні з нами. Добре. Будемо обговорювати актуальну тему. Я сподіваюся, будуть телефонні дзвінки. Зараз я озвучу телефон прямого ефіру 47 63 37. Якщо у вас будуть виникати запитання, будь ласка, ставте їх. Наші експерти готові відповідати на них. Ну, на початку давайте нагадаємо, що ж це таке безоплатна правова допомога, кому вона надається, де її можна отримати. Безоплатная правовая помощь – это правовая помощь, которая гарантируется государством полностью или частично, предоставляется за счет средств бюджета, государственного бюджета Украины. Любое лицо, которое нуждается в дополнительной защите своих прав, может получить эту помощь в полном объеме, как первичную, так и вторичную. Получить ее можно в городе Николаеве, по адресу космонавтов 61. Любую інформацію можна уточнити по телефону 44 54 60. Це місто Миколаєва, да, стосується телефону міста Миколаєва. Ну, давайте, власне, перейдемо до теми, як протистояти колекторам. Останнім часом чимало наших співвітчизників, миколаївців, українців та взагалі стикаються з такими обставинами, з різних обставин стикаються з колекторськими компаніями. Власне, давайте так, розставимо крапки над «і». Що таке колектори, колекторські компанії, що вони з собою уявляють? Колектори – це сотрудники колекторського агентства, які професіонально займаються повернення проблемних кредитів. Скажімо так, банки і інші фінансові учреждения не завжди способні і не завжди мають бажання займатися цим непосредственно. Тому кредитор, в активах которого числятся проблемные задолженности, иногда тысячами, десятками тысяч передает права, требования именно вот этим коллекторским компаниям, переуступает. И, следовательно, они разворачивают комплекс действий, направленных именно на возвращение кредитных средств. Какая-либо законодательная база для существования, работы, деятельности этих компаний есть? Существует в Украине, создано? В нашей стране законом не урегулирована деятельность коллекторских компаний, в отличие от некоторых зарубежных стран. Можно сказать, действуют они очень условно в правовом поле, очень условно. Ну, хорошо, тогда на основании чего они, вот, действия их, может, вы поддержите? Взагалі стосовно того, які підстави, да, законодавчі, і взагалі які підстави здійснювати їм які-небудь дії, юридично значимі або незначимі. Оці фірми, вони можуть бути або просто представниками, або просто представниками банків та кредиторів, або можуть мати отримати права. Права, вимоги до боржника. Що таке права, вимоги? Це договори факторингу, які вони укладають і викупають такі, скажімо, проблемні кредити за якусь частину невелику і надалі намагаються стягнути більшу частину, ніж вони заплатили. От, тому колектори колекторами рознь, і вони трошки можуть називатися по-різному. А саме це може бути заміна кредитора у зобов'язанні, тоді вони стають вже самими кредиторами, а банк не має відношення до боргу. Ну, от такі. От такі бувають ситуації. Різні і діють вони по-різному. І діють вони по-різному. І треба виясняти, що на підставі чого, і як, і чому вони діють. В першу чергу. Щоб визнати, хто вони є. Є колектори, наскільки я розумію, є такі так звані антиколектори. Давайте роз'яснимо з цього питання, хто такі антиколектори. І дійсно, чи вони можуть на належному законодавчому правовому рівні захистити права? Антиколектори – це, в свою чергу, юристи, які спеціалізуються на защиті інтересів займщиків і поручителів по кредитним договорам.
предлагают комплексную юридическую помощь и гарантируют, иногда гарантируют решение абсолютно всех вопросов. Ну, бувають випадки, що реклама, фірма рекламує, ось ми допоможемо вам позбутися ваших боргів. Але треба тут пам'ятати, чітко пам'ятати про те, що бувають добросовісні і юристи, і фірми, а бувають вони недобросовісні. Тому купуватися на будь-які такі пропозиції, зараз за якусь плату ми вас позбавимо боргів, і все ваше питання розв'язане, також не треба. Також треба перевіряти добросовісність і юристів, які намагаються братися за вашу справу, і, скажімо, таких посередників, які кажуть, що зараз я здомовлюся з банком, банк розстрочить, відстрочить, дайте мені предмет застави, наприклад, автомобіль, дайте нам, ми його реалізуємо, погасимо ваші борги, і в подальшому ви позбудетесь вашої проблеми. Але може статися не так. Не так, тому що це не відповідає закону, тому що... Взагалі, питання стягнення боргів, питання зобов'язань, воно вирішується в судовому порядку. В досудовому порядку все-таки треба вирішувати такі питання саме з кредиторами. Саме з кредиторами, саме з банками або їх правонаступниками, якщо вони продають такі або відступають своє право вимоги. Який має бути такий довготривале прострочення по кредиту, по виплаток, аби вже в справу втручалися колектори? Скільки має бути термін пройшов, аби не виплати боргу, аби вже колектори діяли? Близько 90 днів банк тримає цю справу у себе. Після 90 днів іноді бувають такі випадки, що передають антиколекторам. Тобто 90 днів прострочки, все, треба знати, що можуть втрутитися колектори, так? Треба чи знати, нюанси також? Треба ще знати момент наступлення права вимоги у кредитора. А у кредитора цей момент наступлення права вимоги наступає саме тоді, коли боржник прострочив будь-яке зобов'язання, яке виписано в кредитному договорі, так, наприклад, в договорі позики. І в разі прострочення одного платежу, другого платежу у банка наступає право звернутися до суду. То, що звертається до фірм колекторських або представників, які допомагають їм в якийсь позасудовий спосіб стягнути ці суми, це вже питання інше. Але право вимоги до суду виникає після неуплати платежу у строк, визначений договором. Першого не. Дякую. Ми працюємо в прямому ефірі, телефон 47-63-37, і говоримо про те, як протистояти колекторам. Якщо у вас будуть виникати питання, будь ласка, телефонуйте, до кінця ефіру ще є час. У мене, власне, таке питання, як не стати жертвою колектора і які все ж таки міри треба застосовувати на шляху мирного розв'язання конфлікту? От іменно в цьому плані було абсолютно точно сказано, для того, дабы не стати клиентом коллекторских компаний и не иметь с ними таких вот приятных или не очень приятных дискуссий и диалогов, следует решать этот вопрос именно непосредственно с кредитором, с финансовым учреждением. Возможности для этого есть. В случае, когда человек обращается непосредственно при возникновении какой-нибудь непредвиденной ситуации, есть возможность пролонгации этого договора, какие-нибудь кредитные каникулы. Пролонгация и просрочка, да, наверное? Или как раз просрочка? Пролонгация – это имеется в виду увеличение срока действия договора, возможность каких-нибудь кредитных каникул при уважительных, каких-нибудь определенных уважительных обстоятельствах. В крайнем случае, если даже это время упущено, есть возможность иногда проводить реструктуризацию задолженности, эту сумму долго разбить на какое-то маломальски продолжительное время, установить новый график, для того, чтобы не решать это все. У будь-якому випадку вести діалог з банком, так, з фінансовою установою, аби все ж таки не потрапити у таку конфліктну ситуацію, так, наскільки я розумію? Имеется в виду, все-таки не стоит прятаться, менять телефон. Так, будь ласка, пані Оксана, доповнюйте. Тут... Ще треба головне зазначити боржникам, і тим, хто вже все-таки
співпрацює з банками, що борги, вони є боргами. Підписаний договір, кредитний договір, він все-таки підписаний стосовно зобов'язання. Гроші, які взяли люди, вони повинні бути повернуті. Вони не можуть бути такого, що борг десь розчиниться або щось там станеться з ним. Питання в тому, чи правильно нараховує якісь там штрафні санкції, відсотки за користування кредитом банк. Такі питання повинні вирішувати юристи, повинні вирішувати адвокати, повинні вирішувати в спосіб найближче. Такий приближений до встановлення фактів, а це письмові звернення саме до банку з визначенням відповідних норм, статей і пунктів договору, тоді це буде належний захист і якийсь там такий діалог вже на рівних з банком. Але от коли люди кажуть, що ми звернемося до адвоката і наші всі проблеми десь там в повітрі розчиняться, це все-таки неправда і такого не може бути. В даному випадку адвокат чи може допомогти? В даному випадку адвокат, юрист, професійний може допомогти відстояти свої права і не дати кредитору завищити зобов'язання, нарахувати якісь штрафні санкції незаконно, так, або може завадити стягненню боргу не в межах строку позовної давності, тому що таке буває, що звертаються вже поза строками трьохрічної позовної давності. От в цьому повинен сприяти юрист і адвокат. Дякую. Пане Микола, що робити в першу чергу, той, хто взяв кредит і в певних умовах не повертає, аби представники, не займалися ним, представники колекторських компаній, які в першу чергу припускаються помилок у спілкуванні з фінансовою установою? В першу чергу, наверное, главной ошибкой будет, если человек поддается панике и как-то пытается прятаться где-то и не решать данного вопроса. Так, мы уже на цьому зробили акцент. Нужно понимать. Главный принцип работы коллекторов – это сломать человека психологически, показать ему всю мощь своей структуры, как бы сломать ее психологически и показать невозможность противостоять. Добре, як це зазвичай відбувається? Это відбувається абсолютно разными способами. Это могут быть телефонные звонки родственникам на работу, это могут быть какие-нибудь письма с явными или неявными скрытыми угрозами. Это может быть какое-нибудь информирование в соцсетях тех же близких родственников для оказания психологического давления. Я бы рекомендовал в любых таких случаях фиксировать любые противоправные действия представителей таких фирм. И гораздо лучше будет, если своевременно обратиться все-таки к профессиональному юристу, который сможет все это оформить и должным образом правильно отработать тактику действий дальнейших. Пані Оксана, що робити, якщо з вами дуже так грубо розмовляють, погрожують вам як позичальнику або близьким? Що робити в такому випадку? Тут треба зібратися і нагадати. Не панікувати. Не панікувати і нагадати. Нагадати, що є закон України, що є кримінальна відповідальність передбачена кримінальним кодексом, а це відповідно кримінально наказуєме порушення недоторканості приватного життя, оскільки колектори використовують персональні дані, вони, скажімо так, втручаються в приватне життя. Це є стаття 189 «Вимагання». На що схоже? Вимагання чужого, передачі чужого майна чи права на майно. А також є також склад кримінального правопорушення, 355 стаття Кримінального кодексу, примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань. Це найближче підходяще. У нас в Україні встановлений загальний порядок стосовно виконання цивільних зобов'язань. Це звернення до суду і примусове виконання судового рішення. Примусове виконання судового рішення здійснює виконавча служба. Ось ці колекторські фірми трошки на себе перетягають ці обов'язки державної виконавчої служби. Можливо, у нас державна виконавча служба ще не досконала. Можливо, вона зараз реформується в приватну службу і це буде більш досконало. Але
все ж таки у нас є сталий порядок і закони. Це державна виконавча служба. І виконання повинно бути здійснювати тільки державна виконавча служба. Тобто треба нагадати, що є законні способи вирішення. Треба нагадати, треба вимагати представитись. Осіб, хто це ви, так. Ваше mm-hmm. прізвище, ім'я, по батькові, де ви працюєте, на якій підставі взагалі мені дзвоните, mm-hmm. дайте мені номер вашого телефону, дайте мені назву вашої фірми, дайте мені назву код ЄДРПУ вашої mm-hmm. організації і звертатися до адвоката, до юриста, до безплатної правової допомоги і повідомляти про такі порушення і, відповідно, вже фахівець буде звертатися офіційно до цієї організації, вимагати надання інформації, на якій підставі вони, значить, це здійснюють, ну, або вживати відповідних заходів до звернення до поліції з вимогами угу. припинити порушення приватного життя, або можуть притягнути до відповідальності за дрібне хуліганство, що дзвонять вночі, наприклад. Ну, тобто є такі механізми, але треба все-таки фахівець. Не треба займатися самолікуванням, треба звертатись до лікаря, як кажуть, це в цьому випадку це юристи. Зрозуміло. Давайте розглянемо ще таке питання і такі випадки, коли звертаються з приводу не ваших боргів. Так, буває ж таке, що ви не брали ці борги, але телефонують, власне, за цим номером, або листи приходять на цю адресу. Що робити? Дійсно, стіже чаще всього буває... Бувають обращення, коли просто-напросто чоловік, який бере кредит, то есть потенциальный, возможно, uh-huh. мошенник, возможно, по ошибке где-то указывает номер телефона, не свой, который Або принадлежит адресу. Вам, или же uh-huh. адрес, да, и могут приходить какие-то письма с вимогами и с погрозами накласти арештом на майно. Ну, в таких случаях я бы рекомендовал уточнять данные представителя коллекторской фирмы, который вам звонит, известить его о том, что данная особа не проживает по данному адресу, соответственно, можно обратиться в это коллекторское агентство и в первую очередь у финансового учреждения, которое заинтересовано в этом, с письмом, письмо с рекомендацией, где пояснить о том, что данный должник здесь не проживает, не проживал, и желательно подтвердить это справкой из ЖЭКа, наверное. Будет. А в саму банківську установу треба телефонувати? Вот в первую очередь, наверное, є смысл именно в банківську установу і обращаться, і письмом з рекомендацією. Угу. Они в течение месяца должны будут письмово. Ответить. Телефонні дзвінки тут не будуть, да? Не будуть доказом. Не будуть належним доказом. Якщо в подальшому вас будуть турбувати, угу. ви не зможете довести. А в листі указати, що за даною адресою мешкають. Що саме, власне, указати в листі? В листі просто-напросто ми поясняємо, що даний должник не має ніякого відношення к даному адресу. І просимо не беспокоїти більше і не розіскувати його по даному адресу. Прилажуємо якісь определені документи із ЖЕКа, скажімо так, о том, що даний чоловік здесь не зареєстрований, не проживає. Або місце прописки, так? Да, і в течение одного місяця вони повинні будуть дати вам письменний ответ, який в случае чого може бути потім приложен. Дуже часто бувають такі ситуації, коли стикаються з тиском на близьких, родичів, тих, хто власне, брав кредит і не сплачує цей кредит. Чи дійсно близькі мають право відповідати за такі борги? Да, дійсно, ми знаємо, що излюбленим містом воздействия коллекторов есть здесь действительно близкие родственники, мамы, папы, дяди, тети, дети. Иногда обращаются на работу, приходят к руководителю, портят деловую репутацию человека. Допустим, это все противозаконно. Интересно, а как они узнают телефоны-то вместо работы близких родственников? Ну, понятно, если человек оставил, брал кредит, оставил свои координаты. Очень несложно. Есть общедоступные базы, которые профессиональные вымогатели умеют использовать. Есть соцсети, которые дают очень много информации о человеке, соцсети, о его родственниках. Да, эти же соцсети, которые действительно все выкладывают, все свою подноготную. Скажем так, да. І звідти береться інформація. У вас є що додати, будь ласка, по цьому приводу? В цьому випадку тут саме головне знати родичам, що родичі не відповідають за борги будь-кого
з іншої особи. Що майно родичів, яке не належить боржнику, не може продаватися з торгів, не може забиратися. Кримінальна відповідальність стосовно невиплати зобов'язання не наступає, якщо людина взяла кредит, якщо вона не зшахраїла, якщо вона не підробила підпису, якщо вона взяла не чужий паспорт і таке інше. Так? Не відповідають вони за боргами. Це треба чітко собі уяснити, це треба відповісти на телефонний дзвінок і сказати, все, тут не діють такі... Якщо він навіть розуміється вночі, так, да, телефонують до вас, все одне сказати так, про це. Сказати про порушення вашого права, сказати, що ви будете звертатися до правоохоронних органів, що ви будете звертатися до юристів. І взагалі колектори, вони чітко розуміють, коли до них звертаються юридичною мовою, або коли їх ставлять до відома про те, що наступить відповідальність, то вони вже трошки по-іншому реагують на це. І, можливо, закінчаться такі погрози. Так, зрозуміло. Наступне питання стосується поручителів, да, російської мови, поручителі. Ну, які вони мають права і, власне, чим, як на них може вплинути конфлікт між тим, хто бере кредит, і фінансовою установою? От іменно об этом моменті зараз йшлося. Родственники в действительности, они не отвечают никак по кредитным обязательствам должника, самого должника. Но вместе с тем же есть такой вид обязательства, как поручительство. Это обязательство поручителя перед кредитором в том, что заемщик погасит вот этот долг. И поручитель несет ответственность солидарную вместе с заемщиком. Тобто, ознайомитися з угодою, прочитати, які... Да, здесь действительно стоит обратить внимание, что в телефонном режиме или просто-напросто на словах какое-нибудь подтверждение какой-нибудь информации, оно не является поручительством. Поручительство – это есть специальный договор, который составляется между поручителем и фінансовим учреждением. Ну, це не примха фінансової установи банку, це, ну, якась гарантія безпеки, да, того, що повернеться кредит. З якихось таких підстав виходить? Ну, звісно, тут людина при... Кожен повинен розуміти, що коли він йде до банку, так, і йому треба дуже швидко взяти гроші, він радий, взяв гроші і пішов, купив собі новий холодильник. Але перед тим, як це зробити, треба прочитати, що він там підписує. Так само дружина чи чоловік, будеш поручителем? Буду поручителем. Підписав, не прочитав, що, чого і як. Поручитель – це людина, яка відповідає за боргами тої особи, за яку вона поручається. І відповідає вона своїм майном. Якщо це фінансове поручительство, будь-яким майном, так, з того майна, яке можна реалізувати. Це грошові кошти, рухоме майно, нерухоме майно. Або ж тим майном, яке вона поручилась, чи застава, чи іпотека. І воно в будь-якому разі, якщо банк звернеться до суду, зверне стягнення на таке майно, воно буде реалізовано і відповідно погашені борги. А потім цей... поручитель має право звертатися до тої особи, за яку він поручився, про стягнення тої суми боргу, яку він, скажімо, заплатив за нього. І в такому випадку люди повинні розуміти, перед тим, як вони роблять якісь юридично значущі дії, якщо вони не розуміють, що вони роблять і що підписують, якщо їм не можуть роз'яснити, а роз'яснити установа, яка надає публічні послуги, а це публічні послуги, все-таки це банки, так? Вони повинні роз'яснити кожну норму, кожен пункт, який є в договорі. Якщо не може, знову ж таки, не займайтесь самолікуванням, звертайтесь до юристів, які вам скажуть, що в цьому випадку ви понесете таку відповідальність, а в цьому випадку це сума буде подвоєна, наприклад. Знаєте, у нас залишається буквально 2 хвилинки. Власне, протягом програми ми вже говорили, що дозволено, що не дозволено колекторам. Певний такий підсумок. І все ж таки, чи варто у судовому порядку якось протистояти? Ну, давайте будемо підбивати вже підсумки. Так. Варто відстоювати свої права. Варто знати, які твої права і що ти можеш зробити. Для цього треба звертатися до фахівців, вони повинні роз'яснити і допомогти відстояти свої права. Варто звертатися до банку,
варто вести діалог, варто в письмовому вигляді нести цей діалог, і також варто захищати свої права в суді, не боятися перераховувати суми, які до вас, ну, скажімо так, виставляють. В даному випадку завжди варто звертатись до фахівця, тому що сама людина може не розібратися в цьому потоці, так, потоці нормативно-правових актів. І, скажімо так, юрист з іншої сторони банку дуже легко може людину ввести в інші обставини, які вона, ну, не зможе бути, скажімо так, протидіяти ним. Тому перше, що треба робити, звертатися до юристів, безплатна правова допомога, є адвокат, є юристи, ну, у нас фахівців багато з цього приводу. Дякую. Є ще додати до цього, з цього питання? Хотілося б просто-напросто відмітити, що, учитывая юридичну практику, є дійсно можливість уменьшення боргів і дуже существенно. Я вам дякую. Тема актуальна. Можливо, ми ще її порушимо в наступних наших ефірах. Сьогодні ми говорили про те, як протистояти колекторам. І в нашій студії були Микола Богатий, головний спеціаліст Воскресенського бюро правової допомоги, другого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги та адвокат Оксана Велишинська. Я дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.